Почасні новини спорту. Цими вихідними для миколаївців влаштували ярмарок спорту на вулиці Соборній. Мета заходу – залучення дітей та молоді до занять спортом та популяризація здорового способу життя серед підростаючого покоління. Вулиця Соборна біля Каштанового скверу перетворилася на великий спортивний майданчик. Організатори заходу надали можливість усім бажаючим відчути на собі, що активний спосіб життя – це завжди гарний настрій та самопочуття, корисне спілкування та безліч позитивних емоцій. Сьогодні у нас пройшла чергова ярмарка спорту, в принципі, довольні, погода не підвела, довольно-таки немало людей, днем було взагалі дуже ажіотаж такий хороший. На ярмарку були представлені всі кращі спортивні школи та секції міста. Майстер-клас провели міські чемпіони з воркауту. Відбулися показові тренування з бойових мистецтв та фітнесу, змагання з жиму штанги та гірьового спорту, з армреслінгу та сили удару. Показали достойні результати, але не рекордні. Тому, в принципі, всі хлопці залишились задоволені, отримали масу емоцій, впечатлень, тому чекаємо їх на наступних соревнованнях. Окрім цього, кожен бажаючий мав змогу отримати професійні консультації щодо спортивного харчування та ефективного режиму тренування, продегустувати протеїнові коктейлі, скористатися послугами спортивного масажиста та безкоштовно причепуритися у модних барбершоперів. Переможці змагань отримали нагороди та, що не менш приємно, грошові призи. Сьогодні була ярмарка здоров'я, супер на совєтській, маса емоцій. Я, як бачите, немножко виграв. В силе удара, бил руками, ногами, класичні стилі, свободні стилі, все, що мог. Найбільш задоволеними, звичайно, були дітлахи. Адже крім безкоштовного морозива та аніматорів, вони мали змогу не лише безпосередньо зайнятися корисними фізичними вправами, а й взяти урок майстерності у досвідчених спортсменів.